Помічниця – це старша генерація, а це молодша генерація кровосісі. Їх багато. Вже трошки піднапилися тут, а деякі ще в очікуванні. Вони такі тваринки, які паразитують, такі, якісь істоти, які люблять поживитися. Тут кожен собі вибирає контекст. Може він побачить просто комариків-дзюбриків, а може побачить щось глибше. До нас прийшли уже дуже сучасні звірі. І оця різниця, вона дуже чітко простежується в цих роботах. Тому що ті роботи, які художники-керамісти створювали в 20-му сторіччі, вони все-таки більш були притягнути до якоїсь традиційної тематики. Те, що ми побачили сьогодні, це така різноманітність образів, які взагалі в 20-му сторіччі в кераміці вони не з'являлися. В Радянському Союзі не було не тільки сексу, але ще й динозаврів. А на сьогодні на нашій виставці і секс, і динозаври, і все, що завгодно. Сучасними засобами створити об'ємно-просторові скульптури, інсталяції, пласти. Була ідея запросити сучасних художників відтворити зооморфну пластику, але ми запрошували всіх керамістів. Це не були тільки ті керамісти, які щоденно працюють з зооморфною пластикою. Отже, це був такий маленький експеримент, чи люди поведуться на цю тему, чи вони будуть ліпити щось таке нове, і що взагалі їх зацікавить, яка тварина їх зацікавить. Так? Тому що мені здавалося, що це дуже легко, але коли я сама почала працювати над цією темою, я зрозуміла, що вибрати якусь тварину, яка би передавала твої відчуття, твою пластику, технологію, це досить складно. Я обрала птахів, але на нашій виставці у нас є різні образи. Це і коні, і дракони, і змії, і динозаври, і жабки, і різноманітні пташки, і медведі, і такі якісь незвичні фантазійні пташки. Тобто тварин різних дуже-дуже багато. Понад 60 робіт стало на виставці. І статистика така, від Ужгороду до Запоріжжя. Це Київ, це Львів, це пригороди Києва, це Полтавщина, Миргородщина, різні художники представлені.